ми сьогодні говоримо про візію майбутнього мистецького арсеналу, зазвичай постає питання, що ж є незмінним в цієї інституції. І звісно, що одразу постає ця будівля в нашій уяві і будівля, яку ми вважаємо унікальною. Старий Київський арсенал. Ніби всім відомий, ніби прописаний в туристичних довідниках, будівля, яка певний час не була об'єктом глибоких наукових досліджень, оскільки тут відігравала роль її специфіка закритого військового об'єкту. Проте створення національно-культурного та музейного комплексу «Мистецький арсенал» активізувало ці дослідження. І сьогодні ми з Катериною Гончаровою, яка належала до групи науковців, представників Інституту «Укрпроект Реставрація», на початку 2000-х років і здійснила ці архівні дослідження в Києві, Москві, Петербурзі. І дякуючи Катерині і її колегам, ми сьогодні можемо говорити про багато таємниць цієї ніби звичної для нас споруди. І, Катерина, вам слово. Чому ці дослідження були важливі? І як вам працювалося в цих архівах? Що було головним відкриттям ваших досліджень? Ну, по-перше, дійсно, арсенал така помітна споруда, але певний час вона була невидима для дослідників, тому що обсяг досліджень і публікацій, які можна було здійснити по цій споруді з огляду на її статус і військове відомство, був доволі обмежений. Тому і арсенал, власне, він перебував у артилерійському відомстві. Основні архіви про історію цієї споруди зберігаються у Москві і Петербурзі. Звичайно, певний час вони були недосяжні для українських дослідників, і саме тому ця споруда стала таким осередком історичного міфу. От, власне, тому глибокі архівні дослідження та спілкування з колегами з Москви і Петербурга, вони допомогли більш повно розкрити історію цього місця. Ну, наприклад, тривалий час у розпорядженні українських дослідників були креслення, підписані Іваном Меллером. І тому спочатку дуже обережно писали, що креслення підписані Іваном Меллером, потім вже стали писати, що автором арсеналу став Іван Меллер, але це абсолютно не так. Іван Меллер – це абсолютно видатна особистість в історії фортифікації Російської імперії. Він очолював відомство артилерії і фортифікації, і, звичайно, як очільник, згодом барон, він не міг проєктувати таку споруду. Завдяки, знову-таки, відкриттю випадковому, як часто буває в таких випадках, відкриттю креслень автентичних, креслень проєктних, і завдяки дослідженням, знову-таки, моїх петербурзьких колег, було виявлено, що ця споруда належить авторству Карла Йоганна Шпекле. Це так само видатна споруда, це архітектор, інженер, фортифікатор, фахівець з артилерії, який пройшов школу Растрелі, пройшов школу Фельтона. Тобто це видатна особистість в архітектурі Російської імперії свого часу. Йому належить безліч споруд, як фортифікаційних. Він проєктував невдовзі до того, як зайнявся Київським арсеналом, він проєктував арсенал в Петербурзі. На жаль, ця споруда була зруйнована. Він знаходився на Літійній вулиці. Так само абсолютно розкішна, вінтажна, перехідного періоду від бароко до класицизму монументальна споруда. Він проєктував дуже багато в Вітебську, він проєктував дуже багато у Старій Фінляндії, Охтинський завод і надзвичайно багато споруд. Окрім того, він відповідав і за феєрверки, і за паркові споруди. Він, як інженер, так само звів низку мостів у Петербурзі. Тобто він видатна дійсно особистість. І більшість архівних джерел, які я знаходила, вони якраз апелювали, це зазвичай рапорти або звіти, вони апелювали до Шпекла як до архітектора. Але згадується так само ще і прізвища мауермейстера Геллера.
Це прізвище може бути знайомим для українських досліджень, тому що Гельмер, архітектор кінця 19 століття, він проєктував таку споруду, всі знають, Одеський оперний театр. Але той Гельмер, який відносився до кінця 18 століття, на жаль, він лише мав спільне прізвище. І цей Гельмер брав на себе відповідальність за проведення будівельних робіт і знову-таки кореспондував з Шпекле щодо змін до проєкту, який треба було вживати на місці. Катерина, а скільки було всього проєктів цієї споруди? Справа в тім, що Шпекле належить лише загальне бачення споруди. Він окреслив план, він окреслив композицію фасадів, а все інше вже уточнювалося на місці. Йдеться про 1783 рік. Так. А далі? А далі до нього звертався маурмейстер Гельмер у своїх листах. Гельмер був німецькомовний, він не знав російської мови. Все листування проходило німецькою мовою. А підрядником тут був так само видатний чоловік Матвей Бегічев. Він взяв на себе відповідальність як адміністратор. Але на час будівництва споруди йому вже було 60 і трошки років, і така дуже трудоємна справа, як відповідальність за підрядників, за кореспондування з артилерійським відомством у Петербурзі, для нього була вже надто важка. Тому було дуже багато складностей у будівництві цієї споруди, про які, думаю, ми ще поговоримо. Отже, мені хотілося поговорити з вами, користуючись нагодою, про те, як практично застосовуються архівні знахідки під час реставраційних робіт, як це було тут, в Старому Арсеналі. Перед нами безліч креслень, цілий іконографічний літопис Старого Арсеналу. І я хочу звернути вашу увагу оці надзвичайно цікаві, я б сказала, мистецькі кольорові креслення, які є проектом віконниць першого поверху. Це є річ, яка зберіглася до нашого часу на вікнах Старого Арсеналу, і цей оригінальний елемент був знятий під час реставрації, і вже в наш час, коли розробляли проект реставрації вікон, то подібні рокалі були використані в будівлі Старого Арсеналу. Розкажіть про це, будь ласка, наскільки це важливо було в ваших дослідженнях і в подальшій реставрації будівлі? По-перше, це не єдина автентична деталь, яка була відкрита в процесі досліджень цієї споруди. Маю зробити невеликий відхід від нашої бесіди і трошки пояснити, тому що для того, щоб здійснити дійсно грамотну наукову реставрацію споруди, необхідно провести цілий комплекс науково-дослідних заходів. Моя частина – це архівні дослідження, бібліографічні дослідження, а є ще лабораторії і архітектори, які здійснюють натурні дослідження об'єкту. Архітектори, звичайно, інженери і конструктори роблять дослідження всієї споруди. Є хіміки-технологи, які здійснюють дослідження матеріалів. І от, власне, за результатами всього цього комплексу досліджень і розробляється проєкт реставрації. Коли команда Інституту УКРНДІ проєкт реставрація зайшла сюди після скасування такого забороненого, закритого статусу території, ми, звичайно, були просто вражені, тому що споруда була величезна, як її можна було не помічати і загалом не поціновувати, було для нас загадкою, але знову-таки цьому військовому містечку ми маємо завдячувати тому, що споруда зберіглась такою, як вона є, автентичною, без суттєвих змін та перебудов. Тому що і господарський характер будівлі, складський на той час, і військовий статус не дозволив її суттєво перебудувати. Вся команда архітекторів і вся команда дослідників були абсолютно вражені тим, наскільки
наскільки багато відкриттів для нас підготувала, власне, ця споруда. Ця рокаль – це один з небагатьох елементів, які ми відкрили. Ну, наприклад, було абсолютно цікаво дослідити подвір'я з залишками собору монастиря, що був ліквідований перед будівництвом споруди. Було дуже багато відкриттів по території. Ну, наприклад, Сортія, яка вела під Куртиною до Новокиївського Равеліну. Було багато відкриттів, пов'язаних із історією споруди Арсеналу. Ну, наприклад, вже після того, як основний об'єм споруди був зведений, виявилося, що необхідно було добудувати додатковий пандус. І от сліди цього пандусу, цієї апарелі, можна було знайти в одному з фасадів на подвір'ї Арсеналу. Але вже цієї апарелі не існувало, вона була розібрана. Крім того, архівні дослідження так само зберігли дуже багато цікавинок. Ну, наприклад, в стіні Арсеналу, в фасаді, який обернений до Києво-Печерської лаври, є закладна табличка красної меді, де є гравіювання про те, що імператриця Екатерина II дала свій дозвіл повіліваю побудувати цю споруду Арсеналу. Вона, до речі, якщо археологи її не знайшли, то вона, до речі, ще має там зберігатися, досі в стіні. Катерина, а відомо, що в первісний проект Арсеналу вносилися зміни, і вже коли споруда була збудована, то її час від часу перебудовували залежно від потреб. Ну, наприклад, ми бачимо на цих кресленнях в первісному вигляді 1783 року, що тут було 4 в'їзди. Да? Ми знаємо, що споруда має чотирикутну форму з внутрішнім двором, і було 4 в'їзди, які ніби забезпечували автономність кожного крила, а потім їх закладали, правда? А які ще були зміни стосовно первісного проєкту? Ну, знову-таки, первісний проєкт Шпекли – це лише ідея споруди, це планове рішення, це обсяги, це фасади, а потім вже по місцю вносилися корективи залежно від реальних потреб. Ну, зокрема, історія споруди, вона доволі лаконічна, хоча б вважалася така величезна споруда і мала переживати доволі таку інтенсивну зміну етапів будівельної історії. Це проєктне рішення і період будівництва, на якому відбувалося дуже багато цікавих речей, і корективи проєкту Шпекле, і якихось змін, пов'язаних з матеріалом, і, наприклад, неможливість швидкого розібрання собору Вознесенського монастиря, тому що необхідно було отримати погодження митрополита, а це було доволі складно зробити, і перебії з постачанням матеріалів, і пошуки подальшого до інших постачальників. Ну, наприклад, білий камінь необхідно було везти з Москви. Потім відмовилися, везли з Брянська. Ще один етап будівельної історії – це будівництво апарелі, яка пізніше була розібрана. І далі Арсенал функціонує як і виробничі майстерні, і як склад, і як місце для зберігання артилерійських і гарнізонних речей. І в тому числі і для зберігання певного таких розхідних матеріалів. Ну, зокрема, на одному з креслень планів йдеться про те, що була окрема секція для зберігання, наприклад, соломи або якихось дійсно деревини, розхідних матеріалів. Зміни викликані нормальним життям функціонуючої споруди. Тобто необхідно було побудувати, наприклад, полички, необхідно було побудувати антресолі, з якого матеріалу їх будувати, чи з дерева, чи з чавуна лити, як це мало відбуватися. Тобто це такі перехідні, дуже утилітарні речі. Дуже суттєвим періодом в історії споруди був повоєнний період. Викликано це було тим, що один з кутів споруди був суттєво ушкоджений артилерійським снарядом. І у повоєнний час ця реконструкція необхідно було відновити цілісність споруди, це один, і потім вже побудувати низку додаткових споруд, які б забезпечували функціонування вже військового містечка. Так. Можу я з вами не погодитись стосовно артилерійського снаряду.
Бо нас надзвичайно цікавила ця частина споруди, оскільки ця галерея, яка розташована вздовж Лаври, має суттєві відмінності в стелі. Да? Частина її ніби маркує той зруйнований фрагмент періоду німецько-радянської війни. І ми також часом вірили і повторювали цей шаблон радянської пропаганди про те, що німецько-фашистські загарбники зруйнували цю унікальну споруду. І потім раптом ми побачили серед архівних матеріалів, це знов-таки до користі архівів, фотографію німецьких військових фотографів, яка датується вереснем 1941 року, де зафіксована ця споруда, цей кут на розі нинішніх вулиць Лаврської і Цитадельної, вже зруйнованою. І все ж таки ми сьогодні схиляємось до тієї думки, що це були диверсійні радянські групи, і вони закладали тут вибухівку. Як це було широко відомі факти про руйнацію Успенського собору чи Хрещатику, швидше за все, це була складова той низки диверсій, які напередодні відступу з Києва все ж таки здійснювали радянські війська. Так само цей вибух призвів до руйнації перекриттів, які на той час були дерев'яними, перекриттів між першим і другим поверхом арсеналу, які відбудовували вже після повернення заводу з евакуації в 1943 році. Ну, така версія на сьогодні здається більш достовірною. Можливо, тому ми так. продовжуємо розвінчувати ці легенди, які навколо арсеналу існують. Ну, ще є одна легенда, яку ви, можливо, теж зможете спростувати. Це легенда про порцеляновий арсенал. Катерина II завжди говорила про це як про мій порцеляновий арсенал. Це дійсно така калька, яка переходить постійно, такий штамп, який переходить постійно від одного видання до іншого. Але справа в тім, що цеглу для будівництва споруди її добували доволі важко. Ну, по-перше, коли вирішили будувати арсенал, то виявилось, що потужностей артилерійського відомства не вистачало. Ну, наприклад, за один сезон необхідно було покласти майже 2 мільйона цеглин. Для цього необхідно було близько 70 каменярів і забезпечити і такі кадрові ресурси відповідної якості, і матеріал відповідної якості було вкрай важко. Зазвичай цегельні заводи вони були в Либідській частині, і дуже багато рапортів про те, що ці печі їх просто заливало водою під час розливу ріки. Є матеріали про те, що цегла замокала, її не встигали просто поставити в печі. Є матеріали про те, що дуже було багато браку. Тому адміністрація, власне, підрядник, людина, яка відповідала за будівництво арсеналу, Матвій Бегичев, він звернувся по допомогу до монастирів. І монастирі, зокрема Флорівський, Видубицький, Софійський, Михайлівський, вони продавали цеглу для зведення цієї споруди. Ну, звичайно, якийсь сезон монастир погоджувався, якийсь сезон монастир відмовляв, тому що, наприклад, є історія про те, що зверталися за традицією до Софійського монастиря з проханням продати цеглу, але у монастиря були свої плани на будівництво, і вони відмовилися. Ну, тобто кожний обсяг, партія матеріалу була, власне, їй доволі було важко здобути. Тому говорити про унікальність цегли, ну, це, як на мій погляд, перебільшення. Тому що цеглу доставляли з багатьох джерел, ну, і якщо подивитись на величезну споруду, то тут дійсно дуже багато є підрядників, дуже багато постачальників. І цегла, ну, той факт, що вона дожила до нас і в такому відносно доброму стані, це, ну, дійсно подвиг виробників того часу. Ну, така цегла – це суто київська ознака. Ми можемо згадати епоху київських підрядників, кінець 19-го, початок 20-го століття, коли, будуючи прибуткові будинки, в першу чергу, з такої цегли, їх нітинькували, і ця цегла сама мала самодостатню декоративну цінність. І для цього періоду це не є характерна відкрита цегляна кладка, яка ще така
поліхромна, яка мерехтить різними відтінками жовтого і оранжевого. Це доволі унікальна річ для цього часу, тому що зазвичай тинькували дійсно. Ну і напевно... Це знову-таки говорить про якість цегли. І унікальність. Як би мені хотіли уникнути цього визначення, Ні, досить банального, але унікальність. Отже, повертаючись до визначення арсеналу, його функціонального призначення, ми знаємо, що арсенал – це є майстерня для виготовлення і зберігання зброї. І, в принципі, за своїм призначенням, ця споруда київська є досить типовою, розповсюдженою як тип забудови. Це таке доволі спірне твердження, знову-таки трошки таке акцентоване, тому що, але в ньому є дійсно така крапля правди, тому що Шпекле проєктував арсенал в Києві майже одразу після завершення проєктних робіт по проєктуванню арсеналу в Петербурзі. Оскільки Шпекле ніколи не був в Києві, він взяв вже напрацьовану традицію, якщо так можна сказати. Це планувальне рішення у вигляді замкненого каре прямокутного, це певне вирішення фасадів, це програма споруди, тому що арсенал – це не лише функціональна споруда, а це маніфест певний. І привіз це в Київ. Він ніколи не був в Києві, він не знав, що таке Київська цитадель, він не бачив всього того, що відбувалося навколо. І він цю абсолютно пітерську за масштабами величезну статусну споруду, по суті, запхав в доволі обмежені рамки Київської цитаделі. І в результаті ми отримали таку дуже вразливу оборонну одиницю, фортифікаційну одиницю, де основний склад зброї міг бути атакований доволі легко. І доволі легко міг бути вражений під час атаки. Знову-таки артилерія на той час ще не була настільки розвинена, пізніше вже відкрили нарізну артилерію, яка там давала і більшу дальність обстрілу, і є певні нюанси. Але знову-таки Київський арсенал за своїми масштабами, за статусом, за маніфестом, за програмою – це абсолютно імперська споруда. І він своєю появою відкриває двері для, по суті, імперських амбіцій в архітектурі в місті Києві як столиці губернії. Тому що і стверджується, тому що після цього арсеналу, після маніфесту, що тут буде дійсно столиця, тут буде одне з основних міст імперії, вже після цього відкриваються двері для абсолютної низки чудових класицистичних споруд, які і нині визначають образ Києва. По суті, такі грандіозні перетворення в містобудівному середовищі міст Києва можна порівняти лише з перетвореннями, які відбулися після перенесення столиці з Харкова до Києва. Тому що вже пізніше будуються і Гостинний двір, і університет Святого Володимира, і низка інших споруд, які знову-таки говорять про статус, новий статус, величний статус Києва. Як центр південно-західного краю. Можна і так сказати. І дійсно, ще можу додати, що арсенал це абсолютно не фортечна споруда, це міська споруда, це споруда в місті, а не споруда в цитаделі. Вона декларує певне ставлення, певні підходи, певні під'їзди, певне поводження. Недарма на гравюрі, знову-таки згаданій гравюрі Закревського, арсенал оточують ці чудові піраміди з ядер, ці виставки з знарядь, з лафетів, з гармат. І там на тлі цього арсеналу гарцюють абсолютно чудові гусари на конях. Тобто це образ величної імперської споруди. Такий маніфест. І ще один мем арсеналу, ще одна цитата з традиції, яку ми намагаємось все ж таки якось модернізувати. Цитата з Івана Меллера. «Настане час, і ви побачите, що я збудував цю споруду не для війни, а для людей», щось подібне.
Ця цитата переслідує нас довгий час від початку «Арсеналу», від 2005 року, і вона дуже активно тиражувалась в певний період, ніби підтверджуючи оце перетворення з мілітарного об'єкту на культурну інституцію. У мене просто такий простий людський інтерес. Звідки взялася ця цитата і чи зустрічали ви щось подібне в архівних документах? Ну, чесно кажучи, архів штабу генерал-фельдсехмейстра я досліджувалась лише в розрізі будівельної історії Арсеналу. Можливо, Іван Меллер і дійсно висловлював такі речі. Але тут варто згадати, що він невдовзі після затвердження проєкту Арсеналу він загинув. Під час Другої російсько-турецької війни він отримав поранення несумісні з життям і, на жаль, загинув. Тобто, чи він навіть не бачив завершення цієї споруди. Тобто це, швидше за все, черговий міф мистецького арсеналу? Ну, я не можу стверджувати знову-таки. Ну, хотілося б, щоб він висловив таку фразу, тому що вона дуже пасує до історії споруди. Вона дуже пасує, а проте вона якась, як для військового, дуже поетична. Ще одна цікава деталь щодо зміни міського ландшафту. Сьогодні ми звикли сприймати будівлю старого арсеналу, яка є домінантою арсеналу мистецького, з боку Києво-Печерської лаври, з боку вулиці Лаврської. Але насправді початково головний вхід до цієї споруди знаходився з протилежного боку, з боку нинішньої вулиці Цитадельної. І я пропоную зараз подивитися на нього, оскільки там справді більш цілісний образ цієї величної споруди перед нами постає. Зараз за нашими спинами, сяючий в сонячних промінях, старий арсенал. І з огляду на сучасну містобудівну ситуацію ми його звикли сприймати все ж таки з боку Києво-Печерської лаври, з вулиці Лаврської, а цей фасад дещо незвичний. І порівняно з протилежним фасадом він є більш декорованим, більш помпезним. Чи справді це за царських часів головний вхід до арсеналу, чи це теж помилкове судження? Ну, справа в тім, що ці проєктні креслення, які ми маємо наразі, вони говорять про те, що той арсенал, що нині обернений до лаври, він мав бути саме з цієї сторони, з західної. Але якось так сталося, що під час будівництва цей більш скромний фасад був таки обернений до лаври. І справа в тім, що ми зараз приймаємо арсенал, рухаючись по вулиці Лаврській, і сприймаємо його саме з цих точок, з цієї перспективи. Але враховуючи містобудівну ситуацію, яка була на час його будівництва, головними фасадами мали бути ті, які були обернені до головних воріт цитаделі. Це фасад обернений до Васильківської брами, до Московської і до Київської. Саме вони отримали найбільш яскравий, помпезний і монументальний характер, а той вже більш скромніший обернули до лаври, як до сусідів. Так чи інакше, але з будь-якого боку ця споруда вражає своїми масштабами. Ну, уявіть собі, що всередині арсеналу 32 колони, між ними 8 метрів, і, відповідно, можете самі порахувати загальну довжину одного крила арсеналу. Висота стель до 11 метрів, і це справді з одного боку є надзвичайно цікавим, з іншого боку, для сучасних господарів арсеналу, для тих, хто створює тут виставкові або інші публічні проекти, це є величезна проблема. І так чи інакше, арсенал є нашою проблемою і нашим головним багатством, тому що він фактично є співавтором кожного з наших проєктів.
Проте, якщо говорити про старий арсенал в сенсі давній арсенал, його первісний вигляд, то зберігся лише практично єдиний малюнок 19 століття, автор якого Микола Закревський змалював арсенал 60-х років 19 століття, і він виглядає ще більш помпезно, ще більш пишно, він багато декорований, в першу чергу пірамідами з ядер, композиціями з гармат. Чому це так робилось і наскільки в той час можна було цим милуватись комусь, крім обраних, крім царських чиновників або самого імператора. Наскільки я пригадую, в 1850 році Київ відвідав Микола І, і тут був влаштований парад, саме тут на плаці перед цим фасадом, і арсенал був особливо багато декорований трофеями попередніх військових кампаній. Ну, тут справа в тім, що ми знову-таки повертаємося до статусу цієї споруди, до його значення і до цієї споруди як до маніфесту. Відповідно до проєкту, кожен з в'їздів до споруди мав оформлення в вигляді тріумфальної арки. І кожний проїзд мав бути декорований арматурою. Це декоративні композиції з амуніції або з якихось військових знарядь, прапорів, картушів. Але, звичайно, грошей, певно, не вистачило, і тому декор порталів реалізували в такому скороченому варіанті. Ну і знову-таки говорячи про помпезність або враження від цієї споруди, можна згадати і радянські часи, особливо повоєнні роки, коли кожна з наріжних частин споруди була прикрашена атиком. І кожен з тих атиків він надавав монументальності, надавав ще більше помпезного враження від цієї споруди, але під час реставрації ці атики були демонтовані, як елементи такого вже пізнього етапу будівельної історії. Між іншим, щодо останніх реставраційних робіт, які відбувались в арсеналі впродовж 2005-2009 років, ця споруда зазнала певних змін. І якщо ми звернемось до старих планів або старої фотофіксації, навіть радянського часу, то ми побачимо, що арсенал мав 2 поверхи. Сьогодні ми б сказали 4, швидше 3,5. Ще один додатковий поверх і мансардні приміщення під самим дахом. Чому так сталося? Справа в тім, що коли арсенал став об'єктом реставрації, він так само став і об'єктом надзвичайної уваги з уряду і, власне, еліти української нації. І тому, певно, через певний тиск і певну програму і концепцію реставрації арсеналу було прийнято рішення ще збільшити площі споруди. Хоча, власне, арсенал володіє достатньою площею для будь-якої експозиції. Чому таке рішення було прийнято? Певно, що це була якась адміністративна програма, якесь бачення цієї споруди і додаткові поверхи, додатковий поверх, власне, на якому мав бути розташований якийсь такий, індустрія гостинності, певно. Він був надбудований, додатковий. Але це призвело до того, що був змінений профіль даху, було надбудовано цей атик, тому історичний був знесений і, власне, його висота була повищена. Звичайно, постраждали люкарни, які тут були свої автентичні так само. І постраждали ті атики, про які вже йшла мова наріжні, про які дуже можна жалкувати. Тобто, якщо рахувати кількість візій цієї споруди, кількість проєктів цієї споруди, то ми можемо говорити, що це вже певна третя перебудова, така фундаментальна. Якщо говорити перший проєкт Шпеклі, потім перебудови 30-х-50-х років 19 століття. І нарешті ця реконструкція арсеналу, яка здійснена вже в наш час в межах реалізації проєкту «Мистецький арсенал». Тоді вже четверта. Тоді ще йдеться про повоєнний час.
даний час і так, суттєві справді. перебудови пов'язані з функціонуванням військового містечка. Ну, які були викликані певними руйнаціями часів війни, звісно. Певно, Да. так, і так само. Ну, і знову-таки можу додати, що коли арсенал став об'єктом реставрації, то було розроблено низку концептуальних проєктів, чому, як і що має бути зроблено для того, щоб ця споруда отримала нове функціональне звучання. Ну, і проєктів було безліч, передбачалося навіть, був такий варіант перекриття подвір'я внутрішнього, для того, щоб зробити там додаткові площі. І заглиблення під землю. Заглиблення під землю був ще такий варіант, був варіант з реконструкцією собору, був варіант з розширенням підвальних приміщень, тому що за проєктом і в результаті реалізації підвал є лише під одним крилом, не під всією спорудою. Ну, а знову-таки напруга така жорсткої уваги, вона спала, на жаль, можливо, на щастя, і арсенал все-таки набув більш автентичної форми з мінімальним втручанням. Тобто, якщо говорити про відновлені фасади старої частини будівлі, да, старих фрагментів, то він все ж таки наближується до варіанту проєктних рішень первісних. Так, безсумнівно. Безсумнівно. І ще одне питання стосовно стилю, в якому збудований арсенал. Це межа бароко і класицизму, чи чистий класицизм? Як ви, як архітектор, можете це класифікувати? Чи це не є важливим? Дослідники вважають Шпекла таким предвісником класицизму в провінції Російської імперії. Ну, Київ так можна з натяжкою називати провінцією, але це дійсно перша класицистична споруда, або споруда, яка має ознаки класицизму, така монументальна в Києві. І барокових рис тут так само доволі багато. Це і наріжні, заокруглені наріжні частини, це і такі помпезне оформлення порталів, це і загалом композиція, яка побудована на фасаду, яка побудована на грі світотіні. Тобто і барокових рис тут вистачає. І коли вже після Другої світової війни, після вигнання нацистів з Києва, коли завод повертався з евакуації, тут почалася інтенсивна зміна ландшафтів, інтенсивна розбудова, яка тривала фактично впродовж 70-х років ще. І з'явилися ці споруди, які сьогодні може бачити наш глядач на подвір'ї арсеналу. Це споруди 40-х-50-х років. І навіть зовні помітно, що зводячи ці, в принципі, допоміжні споруди стосовно основних цехів арсеналу, тоді намагались дотримуватись відповідності, стилістичної відповідності цих будинків до основної споруди. Ну, це доволі спірно, тому що почасти це дійсно так. Тому що, наприклад, вхідна брама, вона витримана і в стилістиці самої споруди, і в стилістиці свого часу. Але допоміжні споруди, вони мали утилітарний більше характер. Тобто функція переважала над естетичною складовою, якщо так можна сказати. Ну і стосовно вхідної брами, насправді, якщо не вдаватись в подробиці, сприймається як частина автентичної споруди сьогодні. Так, да? І саме вона прикрашена тою пам'ятною таблицею, охоронною таблицею, де зазначено, що це є пам'ятка архітектури, і автором цієї пам'ятки є Іван Мєллер. Ну, це таке непорозуміння, я сподіваюся, що скоро його виправлять. І є нам над чим працювати в цьому плані, аби повернути це ім'я і аби авторські права, навіть якщо йдеться про 18 століття, були дотримані тут в мистецькому арсеналі. Сподіваюсь, що так. Тим більше, що на воротах з іншої сторони йде татування 1947 рік. Чудово! Чудово! Це ще один парадокс мистецького арсеналу. Так.